Всім доброго дня, з вами канал The Gun TV, я Олександр, і це, в общем, ми стюкували це поле, і зараз треба погрузити ось ці тюки на ось цей прицеп. Грузити будемо вручну, тюків порядка 100 штук. Кстати, їх сюди можна накидати, хай валяються. Зараз я трактором трошки двигше під'їду, там вже таку так на кучку понакидав їх. Надіюсь, вони не погубляться. Їдь, тракторець. Ні, тюки не губляться. Це добре. То є хорошо. Навіть той, що в прицепі не падає. Зараз я туди їх навуплю кучу. Ну, багато не навуплю, трошечки накидаю. Так, і це є. Підписуємося на канал, бігом. Просто страшенно, страшенно срочно. Щоб 1000 підписчиків було. А то все, закину канал, нічого не буду знімати. Все залежить тільки від вас. Чортові тюки, що вони перелітають. Тройне сальто кожен тюк робить. Я не знаю, як їх буде вести і куди їх вести, я взагалі без поняття. Трошки оставлю, буду свиней і корів годувати, яких у мене ще немає, але потім може будуть. А в общем, це ж трава, це не сіно, я його не посушив. Кепськось в цьому плані. Вже тюки не хочуть кластись нормально. Засядь уже. Не вийшло їх поскладати по-людськи. Взагалі. Ну, у мене такої мети не було, якщо чесно. Я думав їх накидати там на кучу як-небудь. Дощ, ти падаєш. Чортяка. І того впав, а той упав. О, господи. Ні, вручну тюки, то це... Не те, що треба. Так, перекріпляємо. Так, куди ти задовбав? Сядь уже ж. Хоть так. Ні-ні-ні-ні, треба падати. Бляха-муха.
Нормально. Сейчас их два тюка покласть. Хорошо. Дуже добре. Навіть. Поки буду їхати, їх половину погублю. Я впевнений, що так буде. Ей. Ні. Чому він впав? О. Не знаю. Мабуть, хватить. І так немало. Чи можна сюди? Мабуть, можна сюди ставити ще одного прицепа. Але поки що бюджет урізаний, немає на другу прицепа грошей. Так, дякую вам за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки і ждемо нових відео. До побачення і всього вам найкращого.